Його відкриття вирішили відзначити відразу двома подіями – виставковим товариським матчем між збірною ветеранів Дніпра різних поколінь і командою журналістів, і вшанувати водночас пам'ять колишнього тренера з футболу Дніпровського вищого училища фізкультури Валерія Нападенського, який 40 днів тому дочасно пішов в життя. Після хвилини мовчання на згадку про свого колегу, друга і товариша, перший символічний удар по м'ячу з центру поля виконали заступник директора ДУФК Ігор Бері та президент спортивного клубу «Динамо Салеир» Олександр Підлубний, який, попри складний час і фінансову скруту, не полишає займатися меценатством, постійно допомагає ветеранам футболу, облаштував по вулиці Гладкова дитячий ігровий майданчик і поле для мініфутболу, які стали справжнім оазисом спорту і проведення активного відпочинку та дозвілля для мешканців мікрорайону 12-го кварталу. Зрештою, з часом покриття попереднього майданчика, який прихильникам гри мільйонів, серед яких люди різних вікових категорій, від малечі до сивочолих ветеранів, вірою і правдою служив майже 10 років, але від надмірної його завантаженості, навіть попри те, що його постійно доглядали і ремонтували належним чином, став непридатним і, більше того, травмонебезпечним для проведення тренувань і матчів. Тому і вирішено було вдатися до заміни покриття. Всім нам повезло в чому? В тому, що є чоловік, которому це треба, наверное, більше, ніж всім остальним, який любить це діло, це Подлубному Олександру Сафроновичу, який взамін отслужившого свого, как говорится, газона, спортивного газона, было принято решение выстроить новое, уложить, как говорится, одним словом, сделать, продолжить, как говорится, общение с радостью. Общення з футболом. Першими його випробували учасники вище згаданого товариського виставкового матчу, у якому зійшлися збірна ветеранів Дніпра і журналістів. Кольори перших захищали Василь Лябик, Сергій Соловйов, Костянтин Павлюченко, Олександр Рикун, Євген Яровенко та інші. А цих ветеранів Дніпра, це я лично знімаю шляпу перед цим чоловіком, перед Олександром Сафроновичем Подлубним, який все время участвує в всіх мероприятиях подобного роду, на всі турніри ветеранські, за нам допомагає. Сделал прекрасную площадку, поменял. Мы на этой площадке, я не знаю, лет 15 точно я минимум играл на ней. Детский городок, делает все для детей, отрывает их от улицы, просто прекрасно. Ну и двойной такой повод, немножко грустноватый, то что многих из нас не было на 40 днях Нападенского, вот, Валерия Анатольевича. Відтак майданчик отримав нове життя і буде і надалі слугувати усім, хто переймається футболом, активним відпочинком і, в першу чергу, подібне стосується малечі і дітей, для яких його двері відчинені постійно. Кожен день ось ці двері, ось ці калитки, це все відкрите для дітей. Для дітей. Навіть коли заходять ось сюди на площадку малыши, всі з м'ячами, які постарше, там, 10-12 років, ми цих ребят, цю категорію вибираємо повністю, щоб малыши ось ці махонькі. Вот, чтобы они здесь вот были. Поэтому я хочу сказать еще раз огромное спасибо одному человеку, это Подлубному Александру Сафроновичу. Он делает не на словах, а на деле то, что он делает. Огромное ему спасибо от всех нас.